До студії «Нового дня» завітали заступники голови Південної аерокосмічної науково-дослідницької асоціації Ігор Паршаков та Костянтин Дубіна. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Неспроста ви сьогодні до нас прийшли. Хочемо проанонсувати подію, яка буде відбуватися вже цими днями в Миколаєві. Надаємо вам слово. Хочеться сказати, що завтра будемо святкувати велике свято для всього нашого народу українського і Миколаєва, в частності, День авіації і космонавтики. У нас наша асоціація на протязі вже 10 років займається цими проблемами. Ну, про асоціацію зараз Костянтин Іванович розкаже трошки подробніше. Я теж приєднуюсь до Ігоря Аркадійовича. Вітаю всіх наближаючимся святом, Днем космонавтики. Наша асоціація була створена ще 10 років тому назад. Ініціатором і сподвижником цієї події став наш керівник Бурда В'ячеслав Револьдовець, який, на жаль, рік тому покинув нас. За цей час асоціація приймала активну участь в таких заходах, як проведення конференцій, семінарів, не тільки в Миколаєві, наші представники також виїжджали в інші місця, такі як Одеса, Кіровоград та інші. Також ми видавали і видаємо наш аерокосмічний журнал, в якому ми печатаємо матеріали наших доповідачів на конференціях і інші виступи, а також літературні матеріали, присвячені космонавтиці. А ось люди, які також пишуть щось про космонавтику, у яких є наукові та художні статті, вони можуть до вашого журналу надсилати свої статті, свої матеріали для того, щоб бути опублікованими? Можуть, а як же? Обов'язково ми завжди відкриті для отримання цих матеріалів і доведення їх так до суспільства через наш журнал. Хотілося б сказати, що сьогодні анонсуємо конференцію, яка буде проходити. Основна її тема – це нові якісь космічні досконалення, якісь знання, які здобуті вже і миколаївцями, і українцями, і взагалі всім світом. Буде багато доповідачів. Хотілося б про це детальніше. Детальніше, будь ласка, дивіться, у нас буде завтра проводиться відкрита конференція на базі 45-го гарнізонного будинку офіцерів, який знаходиться за адресою Леваневців, 10. Всі бажаючі можуть прийти, прийняти участь в даному заході. Тим більше, що направленість цієї конференції дуже широка. Будуть у нас виступи від психологів з нашого Національного університету імені Сухомлинського, два докторанта наук будуть надавати свої виступи. Буде представник, професор із Одеського інституту Мечникова, Національного університету Мечникова, буде присутній академік із міста Кіровограда, нетрадиційної педагогіки Барно Олександр Миколаєвич. Нетрадиційної педагогіки – це як? А оце ми в нього спитаємо. Тобто ті, хто завітає на вашу конференцію, зможе задати питання вашим лекторам. Будуть представники від нашої астрономічної обсерваторії. Тому дуже багато різних направленостей медичні статті будуть. Тобто буде присутній директор інституту медичного при Національному університеті Петра Могили. Будуть присутні із самого університету професорсько-викладацький склад. Так що буде багато чого цікавого, багато чого можна буде знати корисно для себе і для своїх близьких. Будуть ветерани, які розкажуть живі історії з самого початку зародження ще космонавтики. Наш зв'язок нашого міста з космонавтикою ніхто до сих пір не знає, що наша полоса на аеродромі в Кульбакіна була одною із запасних для посадки «Бурана». Хотілося б також дізнатися, хто може приєднатися до цієї конференції, наприклад, наші телеглядачі, яких дійсно зацікавила тема космонавтики. Про космос зараз говорять усі, дуже популярними є планування проєктів польотів на Марс. І я думаю, що наші телеглядачі захочуть завітати і задати питання дійсно кваліфікованим лекторам. Ми відкриті для всіх. Приходьте, будь ласка, Константин сказав, що і журнал, і наш захід відкритий для любого.
глядача, приходьте, слухайте, задавайте питання, я ж кажу, цікаво буде. Хотілося б до вас також питання надати про саму космонавтику в Україні. Тому що раніше, звісно, ми були на рівні, а ось що зараз? Яка зараз ситуація? Чи є майбутнє у української і, можливо, навіть миколаївської космонавтики? Майбутнє є завжди. Ми переживаємо, може, не ті часи, в яких це сильно пропагується, однак у нас є потенціал, ми повинні до чогось йти. У нас такий завод, як Южмаш, вибачте, мабуть, таких заводів 4 на весь світ є, 5. У нас є психологія, у нас є медицина, яка все время розвивається, весь час треба надатися удосконалювати і мати певний рівень. В будь-який час це може знадобиться і використатись. Хотілося б дізнатися, чи є якісь специфічні традиції святкування Дня космонавтики? Специфічних, мабуть, немає. Просто збираються люди, які за своїм покликанням цікаво це, які через це пройшли. Досвід, які мають якісь навички, які мають якісь знання, які хочуть і можуть передати наступним поколінням. Хотілося б також дізнатися ще детальніше про вашу асоціацію. Можливо, якісь проекти у вас є, планування наступних заходів, які ви можете поділитися з нашими телеглядачами? Ну, як правило, наші заходи прив'язуються до космічних дат та подій. Тому, напевно, ми восени будемо відмічати та саме присвячений дню запуску першого штучного спутника Землі. Чи це буде конференція, чи семінар, ми ще не визначились. Але обов'язково ця дата буде нами відзначатись. Ну і на першому місці це все ж таки ще й видання нашого журналу. А ось завтра ті, хто завітає на вашу конференцію, зможете знайомитись з вашим журналом, подивитися статті? Так, ті випуски, що ми випускали, вони будуть представлені завтра на нашій конференції. Хотілося б ще раз нагадати нашим телеглядачам, коли і куди вони можуть прийти на вашу конференцію і дізнатися більше про незвідане, про космос. Завтра, 12 квітня, о 10-й годині, 45-й будинок, гарнізонний будинок офіцерів Левенецьків 10. Вхід вільний. Нагадую нашим телеглядачам, що до студії Нового дня завітали заступники голови Південної аерокосмічної науково-дослідницької асоціації Ігор Паршаков та Костянтин Дубіна. Дякую вам, бажаю дійсно гарних доповідей, гарних статей, нових відкриттів.